Друзі, ми повертаємося до нашої бадьорої ранкової студії і завжди хотів це сказати. В серці українця є три літери, які змушують тремтіти, які викликають сльози і які змушують боятися всього на світі. ЖКХ. Кристина Ненно сьогодні у нас експерт в сфері ЖКХ. Доброго ранку. Слухай, ми почали говорити про субсидії. Давай продовжимо тему субсидії. Так, хто отримає субсидії? Хто може отримати? Так, люди, які минулого року не здійснювали ніяких великих покупок, тобто покупок на суму понад 50 тисяч гривень. Земельної ділянки, транспортного засобу, будинку, квартири, ну і так далі. Тобто те, що до 50 тисяч гривень. Вони мають право подавати. Якщо вони щось отримали в спадок, так, на цю суму і більше, так само вони мають право подавати заявку, тому що це спадок, це не дохід у них іде. Але якщо вони продали це, так, то тоді вже буде враховуватись як дохід. Якщо вони мають депозити більше ніж там приблизно рахували 56 тисяч гривень орієнтовно, вони так само не зможуть отримати субсидію. І нехай всі не забувають, що якщо вони завтра побіжуть знімати свої депозити, це не спрацює, тому що враховується дохід за останні два квартали. Ви сказали спадок, а якщо людині щось подарували, там машину, так само, не рахується. Ага. Якщо вона просто її потім не продала. Подалі. Сам факт, що не отримали якусь грошову суму, яка перевищує 50 тисяч. Так, так. Тобто, ну, це не дохід іде. Так. Потім, якщо дана особа має в себе в квартирі, там, в домогосподарстві прописаних, так, які перебувають довгий тривалий термін за кордоном, вони мають право подати на субсидію лише у тому випадку, якщо у них будуть довідки, що дана особа, яка зареєстрована в даному домогосподарстві, перебуває за кордоном понад 60 діб або по навчанню, на лікуванні, і якісь інші там, ну, наприклад, це дипломати якісь, ну, скажімо так. Якщо людина перебуває більше 60 діб сумарно за рік на відпочинку, так, то, ну, це... А якщо працює? Якщо працює, то вона там отримує дохід. Це... Але ж не факт, що вона ділиться з людиною, яка живе в будинку. Ну, це треба вже доводити і так далі. Ну, але шанси є? Є, але невеликі. Зрозуміло. Вони врахують ті доходи, які там, так, особа, навіть якщо нелегально вона там перебуває. Mm. По субсидіям там змінилася дещо заява. Вона зараз на стадії ще погодження на Мінсоцполітики, ще її не вивісили, тому для ознайомлення вона ще недоступна. Так само змінилася декларація про отримані доходи і витрати. Вона так, так само на стадії погодження. Угу. Ну, це якби перелік документів, які подається на оформлення субсидії. Ще можна подати договір оренди або найму, якщо ви винаймаєте житло. Так, так, так само можна отримати субсидії? Так, якщо ви винаймаєте житло і ваші доходи не відповідають тим розходам, які ви... Так. А якщо хазяїн не платить податки за оренди? Ну, там просто багато нюансів. Інше, це вже інше питання до податкової, до ухилення від сплати податків. Але ж воно все разом має діяти. Якщо б орендодав... Так, це цепочка, яка пов'язана з усіма майже установами. Мінсоцполітики дає запит, ну, саме безпосередньо управління праці і соціального, так, захисту населення дає запит на податкову. Податкова надає підтвердження отриманих доходів. Mm-hmm. Так само на верифікацію дається запит до Міністерства фінансів. Вони так само подають. Скільки часу людині потрібно, щоб зібрати повністю весь пакет документів, щоб подати на субсидії? Ну, якщо ми кажемо про молоду людину, так, я думаю, вона в онлайні це зробить дуже швидко. А, тобто це можна зробити онлайн? Все. Так, так. Або надіслати поштою. Угу. Mm-hmm. Інтернет, пошта і особисто з'явитись до управління праці і соціального захисту населення. А є якісь терміни подачі на документів на субсидію? Там же ж, напевно, взимку одна субсидія, влітку інша. Чи це все? Ну, зараз вони прийняли поправку, там, що до 1 вересня можна подавати за минулий період. А, тобто гроші приходять після? Так, цього. Так. Нехай люди не бояться. Ті, хто дійсно потребує даної адресної матеріальної допомоги, нехай подаються. Не лякаються, що там щось десь не так і так далі. Ну, є такий маленький нюанс. У нас завжди є дірки в бюджеті.
Є, є. І чи не впливає це на сплату тієї самої субсидії? Чи люди, ну, збираючи документи, сподіваються, що їм якось компенсують це все? Ну, дивіться, одним субсидія виплачується за рахунок інших. Ну, це так, зрозуміло, так. Затримок немає, субсидії монетизовані. Єдине, що просто поглибили цю верифікацію, оскільки є недоброчесні громадяни, які отримують зарплати в конвертах. Обманюють. Проводять, так, обманюють. І таким чином люди, які дійсно могли б отримати і бояться йти подавати документи, вони просто не отримають дану субсидію. А якщо, наприклад, людину спіймали за те, що вона не подала правильно, отримала субсидію, яка її... Вона має її компенсувати, назад повернути. А якусь адміністративну там чи кримінальну відповідальність вона не несе? Кримінальної відповідальності немає. Просто? Так, тобто має компенсувати. А якщо не компенсує? Тобто тут схема діє, в принципі. Там далі судове рішення, судова вимога і так далі. Тут уже судові процеси, якби виконавча служба працює. Зрозуміло, про субсидії поговорили, а тепер хочеться поговорити все-таки, з чим люди найчастіше от звертаються, з якими проблемами? Що в сфері ЖКХ найболючіше? Все. Чесно, все, але по Києву найболючіше, що в нас сьогодні є, це погані комунікації, поганий стан під'їздів, поганий стан будинків взагалі як таких, погана якість надання послуг з управління будинками, але тут є момент, у нас в законодавстві не прописано, як саме можна оцінити якість надання послуг. А тут є один момент цікавий, ми ж, в принципі, за це все платимо. Так. І чому ми, ну, не бачимо результату якогось важливого? Ну, по-перше, що я рекомендую взагалі так людям зробити, це взяти свою платіжку, так, подивитися кожну графу, за що вона сплачує, поставити особисто собі питання, чи виконується дана послуга, чи я її отримую в повному обсязі. Якщо, наприклад, там написано утримання будинку та прибудинкової території, комунального ЖЕКу, наприклад, як було у мене в під'їзді. Так. У мене реально років 7 ніхто не прибирав під'їзд. Ми викликали санепідемслужбу, спеціальну комісію, робили, складали акти. І зараз це все знаходиться на етапі перерахування, тобто доведення факту того, що робота не виконувалась. Це дуже складний процес, чим він закінчиться, коли він закінчиться, я обов'язково розповім. Але, ну, це просто жах. Тому кожен нехай перевірить, чи отримає він цю послугу. Чи якісно, чи неякісно. Оцінити якісно, чи неякісно не можна. В законодавстві не прописано, що дана послуга має виконувати так-то, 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 результат має бути таким. Це суб'єктивна думка. Один сусід прийшов і сказав, ага, тут чудово прибрано. Інший підійшов, сказав, ні, тут жахливо прибрано. Тут ми не можемо цього оцінити. Але є такі моменти, коли послуга не виконується взагалі. Але тут ще є такий момент, що один полі не воїн. Якщо ти живеш в під'їзді, грубо кажучи, де там 20-30 умовно квартир, то треба колективно. Наскільки я знаю, вона більш дієва, ця, так, це звернення. Так, якщо людям, люди всі різні, кожен так має свою думку. Так. Чесно кажучи, демократія в сфері ЖКХ – це просто, ну, таке. От скільки сусідів, стільки думок. Так. І дійти якоїсь однієї думки дуже-дуже важко. І якогось розробити якийсь план дій загальний – це так важко. Але плюс-мінус, якщо людям пояснювати їхні проблеми, що ось, наприклад, у нас не прибирається в під'їзді, давайте щось для цього робити, щоб ми отримали те, за що ми сплачуємо, і щоб нам жилось краще, то тоді люди починають якби працювати спільно. По суті, треба один активіст, да, щоб все один, це організувати. Хто проявить ініціативу. Можливо, не він буде вести цю справу, доводити до кінця. Ну, він буде таким собі головою будинку, який каже, от робимо те, і те. Так, так. І це не лише стосується ОСББ. Це так само ЖБК і управляючих компаній, і комунальних ЖЕКів. Чесно, комунальні ЖЕКи, мабуть, були б раді, щоб там в тих будинках створилися ОСББ. Тому що у нас комунальні ЖЕКи лишилися майже в тих районах, де найбільше проблем. Це точно. Дарниця, Соцмісто, от Відрадний, ну такі масиви, де дуже поганий стан. Спальні райони, в основному, де дуже багато людей. Спальні райони, побудова 60-х років. Там, де багато проблем, багато пенсіонерів, де молодь, ну, майже не живе. А чому так? Тут мені от проглядається якась політична лінія. Тобто там, де молодь більше, політика орієнтована і щось роблять для молоді. А там, де, вибачте, люди похилого віку, на них просто... Чи, ну, це просто спостереження? Розумієте, молодь хоче жити в комфортному, в комфорті, і в сучасному будинку. Тому так, молодь обирає
виглядає більше як новобудова або будинок не дуже старий. Вона прийшла, працювала, хоче побути з родиною, вона не хоче мати там проблем з комунікаціями, що у неї по тижнями немає води ніякої. Є такі випадки? Є такі випадки. Особливо, коли про них не попереджають, знаєш, і просто ти приходиш, і все, і нема води. Знаєш просто, що мене цікавить? Чому, ну, можна зібратися усім будинком, всі квартири, і сказати: Жек, до побачення, ми будемо робити все за власний кошт. До речі, а скільки треба підписів, щоб перейти від Жеку до ОСББ створити? До ОСББ 50+1%, на іншу управляючу компанію 75+1. Тобто, якщо в будинку 200 квартир, то 100 точно мають проголосувати за, щоб створили ОСББ. Так, так, 100. Але є такі випадки, наприклад, старі спальні райони. Знаю ситуацію на особистому прикладі. Років 8 назад була ініціатива створити ОСББ. Так. Пройшла сусідка по всім, але були пенсіонерки, які вже, царство їм небесне, покійні, кричали: ніякого ОСББ, де я буду брати довідку в бухгалтерії чи від ЖЕК, ну щось такого плану, форму 3. Ну, таке було враження, що ці бабусі необхідно було ту довідку брати кожного дня, ходити в той ЖЕК. Ну, це просто вже... І просто активістка, яка планувала це все зробити, вона каже: ну, слухайте, я прийшлась, дякую, але я більше не хочу. Ти знаєш, просто в Україні завжди так робиться. От завжди знаходяться ті, які, яким не доведе, що це важливо. Основна проблема – відсутність роз'яснювальної роботи між органами місцевого самоврядування і між мешканцями. А якби вона була, це покращило б зараз? Звісно, покращило. Люди не знають, що таке ЖЕК, як він має працювати. Люди не знають, вони чули там, хтось розказав, що ОСББ – це кльово. Але як воно працює, вони цього не знають. Є такі випадки, коли для будинків краще не ОСББ, а краще управляюча компанія. Тому що управляюча компанія зазвичай має в обслуговуванні багато будинків. І у них є в штаті електрики, сантехніки, слюсарі і так далі. А якщо це ОСББ, наприклад, на 80 квартир, будинок один, йому необхідно наймати того ж електрика, того ж сантехніка, і, відповідно, співмешканці сплачуватимуть більше, оскільки зарплатня має бути достойна. А управляюча компанія, маючи багато будинків обслуговування, має одного ж того ж електрика, і вона може знижувати тарифи для всіх цих будинків, брати від них менше коштів. На утримання своїх кадрів. А є якась статистика, просто взяти, наприклад, Київ, відсоток ЖЕК, ОСББ і управляючі компанії? Скільки людей і де знаходиться? Чесно, останнім часом я не дивилася, скільки... Ну, але приблизно так, навскидку. Ну, зазвичай там, де новобудови, це або ОСББ, або... Або управляюча компанія від забудови. А там, де старіші лишились будинки, там вже ЖЕКи. Там комунальні ЖЕКи лишились. Не хочу називати, тому що, чесно, я, ну, останнім часом не передивлялася цю статистику, але знаю, що активно створюють ОСББ, змінюється законодавство в цьому напрямку, ну, тому тут робота йде нормально. Ще є такий особливий момент, як відповідальність співвласників. Не всі співвласники розуміють, що це їхнє спільне майно. Я, коли навчалася на управлінні багатоквартирними будинками, для мене стало такою, ну, якби новиною, цікавинкою, що балкон, площа балкона належить власнику, як повітря, от. А сама монолітна плита, на якій балкон, це є частиною несущої конструкції. І вона належить всім співвласникам. Так, стоп. Як? Ну, зачекай. Так, вона є невід'ємною частиною моноліту, тобто несучої конструкції. А всі несучі конструкції у нас є у власності між співвласниками. І обслуговувати повністю, ну там, грубо кажучи, капітальний ремонт, косметичний ремонт, це все має робитися за рахунок співвласників. Тобто, от якщо раптом моменти в когось оця монолітна плита на балконі, щось з нею станеться, то всі мешканці будинку мають за це платити? І нести відповідальність. І вони мають за цим слідкувати, за належним утриманням цієї плити, ну або делегувати свої повноваження управляючої компанії. Так, є такі моменти. Наприклад, ліфти. Коли прибиральниця прибирає ліфт, ліфт має бути повністю зупинений. Окрім цього, прибиральниця має мати спеціальне посвідчення, що вона допущена до користування ліфтом. Вона пройшла навчання поводження
і так далі. Ну, такі моменти, коли ти, ну, ти ніколи такого не бачив, для тебе це нонсенс і шок. Як це ліфт має бути зупинений, коли там відбувається вологе прибирання? Ну, є таке. Хочеться запитати, дуже часто між квартирами будують такі біля ліфтових шахт, зазвичай коморки. Хто взагалі дає дозвіл на це? Це порушує всі правила пожежної безпеки. Ми говоримо про коморки, які лишилися від мусоропроводу, який завалили. Ні, ті, які окремо будують біля ліфтових, оце в старих будинках зазвичай роблять. В нових вже такого не роблять. Ну, в нових, так, да, спробуй це зробити, відповідно. Ну, це є якби самобудова. Для того, щоб, наприклад, побудувати таку комору, треба згода 50 плюс один співвласник даного під'їзду, що він не проти, що там мій сусід побудує у себе якусь то там комору. От. Ну, з приводу пожежки у нас тут багато порушень. Тут це окремо просто не те, що тема для інтерв'ю, це для досліджень, розслідувань і так далі. Тому в пожежку я б, ну, у нас не вистачить часу, просто не лізла б. Ну, ми просто про всі, да, це небезпечно. Просто чудові моменти ЖКХ поговорили. Тут якось страшно стає. Да. Заблоковані під'їзди. Недавно у мене була ситуація, Дорогожицька, 13, наставили мафи. Наставили мафи таким чином, що пожежна машина не проїде у випадку пожежі. До будинку. До будинку, житлового будинку на 4 під'їзди. Там будинок – це старий район міста, дуже вузенькі двори. З двох сторін там немає під'їзду просто фізичного. З цих двох сторін поставили по бокам два мафи. І вони стоять там законно. Ми перевіряли. Ми реально перевіряли. А що робити в таких випадках? Було багато звернень, було багато скарг. Приїжджали комісії, приїжджав департамент міського благоустрою міста Києва. Ну, у них є документи. Їм дав добро район. Ну, але дозвір документи по-любому не оригінальні. Ну, як можна так, щоб перед будинком, до якого оце не може доїхати... Оце вже інше питання. Яким чином було погоджено дозвіл на переміщення тимчасової споруди і надано паспорт прив'язки на 5 років? Це великий термін. Тобто вони можуть там стояти протягом 5 років, і ніхто не має права їх чіпати? Так, у них є документи. Але те, що воно порушує, і пожежна машина там не проїжджає, якби ти рулеткою там не міряв, ну, вона все рівно, вона не має вивороту, вона не доїде. Ну, не знаю, чим це закінчиться. Зараз ця справа в процесі роботи. Тому, як тільки будуть результати, можу окремо повідомити, чим це закінчилося. Ну, буде цікаво знати, тому що мафи, в принципі, в Києві їх досить мафи багато. Мафи – це біда. І ще є одна проблема, що на старих комунікаціях, які потребують заміни, вода, тепла постачання. Ви маєте на увазі труби, які в землі? Труби, які в землі. Дуже часто на них стоять мафи, які є так само незаконні тимчасові споруди. І ці заміни не... Производять лише тому, що тут стоїть зверху маф, і хтось там сказав їх не чіпати. Ну, з цим так само будемо розбиратися. Просто, знаєш, цікавить твоя думка з приводу того, а чому за цим ніхто не слідкує? Ну, я розумію, що тут зав'язані гроші, але не розумію логіку. Ну, всім так комфортно жити і все. Просто те, що буде там через 10-15 років з комунікаціями, про це ніхто взагалі не задумується. Ну, в першу чергу, це не комфорт, а байдуже ставлення до людського життя. Так. Перше, на жаль, це те, що ми лишаємось в небезпеці. Це саме найголовніше. Друге, просто ЖКХ, воно не можна так сказати, що це лише обслуговування будинку. Ні, це велика-велика сфера. Це просто одне чіпляє інше і так далі. І ці всі сфери між собою, вони взаємодіють. Це як ланцюжок з'єднаний. Так, і вони мають співіснувати. І вони мають співіснувати правильно. Наприклад, забудовник отримує проєктну документацію, так, починає будувати. Є у нього технічні умови, немає технічних умов, байдуже. Створив гарну картинку в процесі там будівництва, змінив повністю фасад, проєкт, дах. Коли там дах був отакий, потім він його робить рівно, пласким, потім три поверхи добудови. Спробуйте в Німеччині на отриманий проєкт, наприклад, там у вас дах буде коричневого кольору або зеленого, в процесі будівництва змінити повністю фасад, взагалі зовнішній вигляд будівлі, дах,
І що вам за це буде? Ой, навіть страшно подумати. Там... У нас це норма, це нормально. Я отримав проєктну документацію, почав будувати, а потім перерішаю. А чому так? От чого вони роблять завжди все, що їм хочеться? Це тому, що в нас влада не сильно тримає руку на пульсі? Чи це відповідальності просто... не відчуває, так? Немає. Немає достатньої відповідальності. Ну, взагалі, забудова у нас – це найбільш прибуткова корумпована сфера, яка існує не лише в Києві, так само і в інших великих містах. І тут дуже багато над чим треба працювати. Не лише політикам, не лише депутатам місцевих рад. На законодавчому рівні, починаючи з кримінального кодексу, який треба змінювати. Я не кажу там про будівельні норми, які ще там тих радянських часів лишилися. Тому що будівельні норми – це одне, а відповідальність за їх порушення, вона майже відсутня. На твою думку, як саме потрібно змінити кримінальний кодекс, щоб покращити якось ситуацію? Яку відповідальність додати? Ну, перше – це кримінальну відповідальність. Це щоб людина, яка порушує, наприклад, у нього по проєкту тут має бути три несучі стіни конструкції, ну, скажімо так. Він їх будує дві, щоб зекономити. Якщо вона завалюється через 5 чи 10 років, він має знати, що він за це сяде. І сидітиме довго з конфіскацією, тому що він ставить під загрозу життя інших людей. А у нас взагалі що зробила держава? Вона самоусунулась. У нас, коли будинок вводиться в експлуатацію, так, держава більше не контролює, як цей будинок експлуатується. А чому так сталося? Це у нас проблеми законодавства. Можливо, держава самоусунулась від... Так, це вигідно. Чому? Тому що підрядна організація мала виконати дані роботи. Там такі-то, такі-то, такі-то роботи. Перелік. Так, є перелік. Частину робіт вона виконала, частину робіт вона не виконала. І що їй за це буде? Ну, забудовник може там по договору підряду, там по гарантійному терміну щось спитати. Але, як ми знаємо по факту, це ні до чого не призводить. Ну так. Держава це не контролює. Яким чином? Ну, на етапі будівництва так, держава контролює ще. Після отримання сертифікату, аля улю. Можна на останочок крайнє запитання. От, наприклад, порада нашим молодим там чи людям, які вирішили щось купити, на що в першу чергу треба звернути увагу, коли купують квартиру, наприклад? У вторинному чи первинному? Коротко і там, і там. Ну, коротко по вторинному, це повний пакет документів перевірити. Так. Рієлтор, якщо ви наймаєте рієлтора, він вам в цьому допоможе. Перевірити, чи не перебуває майно під арештом. Якщо там є, наприклад, люди старші 65 років, необхідно обов'язково отримувати довідку про психічний стан цієї людини з психдиспансером. І про технічну сторону, як краще? Технічна, ну, є у нас на сайті КМДА повністю інформація про цей будинок, як називається паспорт будинку, так. Там є рік будівництва, який тип фундаменту і так далі, хто обслуговує. По сусідам пройтися в першу чергу. Бо сусіди – це краще взагалі так. Вони можуть розказати дещо, як працює, так? Те, що не розкаже інтернет, тому що інтернету вигідно там продати, і картинка буде гарна. Що стосується новобудов, тут дуже обережно. Починаємо з призначення земельної ділянки. Якщо призначення земельної ділянки не відповідає тому, що на ній будується, це вже якісь певні моменти сумнівів мають бути. Тобто головне має бути написано під забудову, багатоквартирне, бла-бла-бла. Так. Плюс проєктну документацію треба глянути, скільки поверхів, скільки по факту планується. Ну, чи є технічні умови, чи немає. У нас багато будівництв без технічних умов будується, тому це питання таке. Але рекомендую, є декілька сайтів, які пропонують повністю готову аналітику, якби документ, він там коштує десь 600-700 гривень. Ви отримуєте повний пакет на 70-80 сторінок з усією інформацією про всі дозвільні документи, які є. І просто от взяти цей пакет документів, самому ознайомитись. Якщо виникають питання, звернутися до юристів фахових. Ну, без юристів краще взагалі нічого не робити. Так. Ну, це, грубо кажучи, їхній ризик інвестицій. Тут так. Уже їхня відповідальність, тому до цього треба ставитись дуже відповідально. І готуватися. Так. Дякуємо вам. Нагадаємо нашим глядачам, що у нас в студії Кристина Нено, експерт у сфері ЖКХ.
Так, на сьогодні ми наш бадьорий прямий ефір завершили. Проте, якщо раптом так сталося, що ви пропустили, нічого, на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» обов'язково підписуйтесь, ви можете подивитися усі сьогоднішні інтерв'ю. А щоб ви точно не пропустили наші новини, натисніть дзвіночок, який буде сповіщати, що на YouTube-каналі вже є нова інформація саме для вас. We'll be right back.